Бульвар такий красивий був. Ось весь у розах, у цвітах. Чистота. Весь порядок такий. І бачите, що робиться? З приводу перемир'я, це знаєте як, коли потім кажуть, що зараз буде перемир'я, це все треба навпаки перевертати просто і розуміти, що ніякого перемир'я немає. Вчора обстрілило дуже сильно. Вночі так, вночі було більш-менш тихо, але так через день. Колись буває голосніше, колись ні, колись там о 1-й годині дня там голосно, буває о 5-й годині вечора, тобто це незрозуміло, це так не порахуєш. Ну, я думаю, що ви самі чуєте сьогодні, як усе вибухає. А по-друге, ми вчора були на іншому пункті, на другому пункті незламності. І там до нас за 15-20 хвилин прилетіла в сусідній будинок саме ракета. Вона пошкодила волонтерський автомобіль, і там 1-200, це вже ми точно знаємо, і 4-300. Тобто там ранило волонтерів, ранило саме волонтера, який з міста Бахмут. Ось, і їх повезли, там кінцівки в одної людини немає, там постраждали руки, ноги. Що як? Там, я сподіваюся, що всі були в броніках, в касках, але ситуація повністю невідома. Знаємо, що дуже поранені. Так, а при чому ти не боїшся? Ми боїмося, ми все боїмося. Ну нічого, тоді не боїться, я не боюся. Значить, обманують нас самим натуральним образом. Бо що можна ще сказати? Якщо чоловік обіщає, то він повинен обіщання виконувати своє. От обіщає, значить, повинен придержуватися цього. От, і взагалі, непонятно, що їм треба. Донбас нас. Не даруйте.